Вночі російськими військовими здійснено атаку на територію міста Харкова. Попередньо здійснено 6 ударів БПЛА типу «Герань». Під ударом опинились 3 райони міста Харкова: це Київський, Шевченківський та Новобаварський. Влучання відбулись посеред громадської забудови. Наразі відомо про одну потерпілу особу, якій надавалась медична допомога. За вказаними фактами внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 Кримінального кодексу України. На цей час тривають огляди місця події, які проводяться прокурором та слідчими.